Під час фестивалю «Міцелій 2.0» в декількох місцях Херсона відбувалися цікаві заходи, пов'язані з сучасним мистецтвом, темами актуальними для молоді. Так, на локації «Інша» був представлений проєкт «Менструарт» про жіночу творчість, тілесність і фемінізм. Жінок дуже багато стигматизують, демонізують, все що завгодно, приписують певні якості, риси, саме якою має бути жінка. І саме зараз я бачу тенденцію, не тільки, але і саме про жінок, коли вони можуть заявляти, якими вони хочуть бути. І саме тому в мене жінки голі, тому що вони позбавлені шару статусу, престижу, обов'язків, приналежності до певної соціальної групи, культури, моралі, будь-чого. Тобто вони самі по собі є, і саме тому вони знаходяться в природі, тому що вони природні, абсолютно вільні і можуть бути саме такими, якими вони захочуть бути саме зараз. Це об'єднання творчих дівчат, які не соромляться і хочуть, щоб іншим було не соромно відверто говорити про реальні речі в толерантному суспільстві, де кожен має право на самовираження та самоідентифікацію. Мої роботи присвячені табуйованості менструації, тілесності та прийняттю себе. Я хочу довести, що жіночність – це не тільки про пейзажі краси і ніжності, але і це порушення якихось табу. Саме цьому я і відображую це у своїх фотографіях чи ілюстраціях. Учасниці використовують творчість не лише як самовираження, але й як можливість обговорювати соціальні проблеми, зробивши їх відкритими, доступними і такими, що мають рішення. У мене доволі прості роботи, і як художник я намагаюся транслювати свої внутрішні переживання і рефлексію через пози і через пластику тіла. Вот. І оскільки я жінка, я тоже посчитала, что здесь это будет уместно и что публика сможет немного прочувствовать меня и прочувствовать себя, возможно, через эти небольшие зарисовочки. На локації також відбулася лекція про менструальне мистецтво, на якій прозвучали відповіді на питання, як і де воно виникло та навіщо потрібне. Показали найцікавіші приклади з театру, кіно, літератури та живопису. Локація «Інша» наповнена життєдайною енергією, силою любові та творчістю. Дівчата розкрили і тему бодіпозитиву, і бодінейтральності. Розказали, яка між ними різниця, а також, що обирають вони. Гості, які завітали на виставку, підтримують дівчат та радіють, що в місті відверто заговорили на такі теми. Я дуже поражена, такі великолепні ілюстрації, фотографії. Вообще все очень хорошо и по делу сказано, и я просто поражена, что наконец-то кто-то додумался сделать это в Херсоне. Я очень рада, что вообще организовала здесь именно в Херсоне, учитывая, сколько у нас людей, которые очень далеки от этой темы, и что здесь есть люди, которые поддерживают, и люди, которые помогают, и люди, которые очень за эту тему хватаются и развивают. И я очень жду, что в следующих годах этого будет больше, и больше людей будет об этом знать. Мне нравится, что здесь поднимаются вопросы феминизма, потому что эта тема очень актуальна даже по сей день. Во многих странах, как Саудовская Аравия, все еще действует жестокийший патриархат. Людям нельзя, женщинам нельзя показывать свое лицо, не говоря уже о работе и всем остальном. То есть мне нравится, когда обязанности по дому распределяются равномерно. То есть женщина не должна быть на кухне. Это неправильно. Для багатьох учасників участь у фестивалі була дебютом, але вони впорались з поставленими цілями та далі продовжують займатися своєю авторською творчістю, висвітлюючи свої бачення на різні соціальні теми та знаходячи однодумців.